160 питань підготували до розгляду депутати Рівнеради. Ще кілька було винесено вже під час засідання. Одне з них – влаштувати у місті напередодні Великодня суботник. Крім того, з ініціативи мера вирішили запропонувати уряду Японії 30 путівок для оздоровлення тамтешніх дітей у таборі «Електронік». Також погодились виділити кошти з міського бюджету на завершення будівництва будинку для колишніх членів МЖК. Зараз не вистачає на будівництво будинку 230 з копійками тисяч. Ми домовилися з тими людьми, що там якусь суму дає місто за них, бо ми мали їм дати ті квартири. Інші вони там 60 тисяч дозберуть самі. Забудовник обіцяє усе завершити до початку червня. При умові отримання грошей до числа 10-го хоча б квітня будинок буде зданий в експлуатацію. Та найбільшого обговорення набуло питання про прийняття в комунальну власність міста 5 гуртожитків колишнього Рембуду. Хоча деякі депутати були проти, аргументуючи свою позицію тим, що будівлі старі і на їх ремонт потрібно виділити понад 250 тисяч гривень, проте рішення прийняли. На черзі ще кілька будівель, які мають передати на баланс міста. Наступний гуртожиток, який ми будемо приймати, також відомчий, це Коцюбинська 6 Високовольтного Союзу. Він також буде прийти, там є проблеми з фондом держмайна, розписати людей по кімнатах, але також буде прийняти. Також під час засідання Володимир Хомко назвав ім'я майбутнього керівника управління культури. Цю структуру очолить викладач кафедри хореографії РДГУ Роман Гриценюк, відомий як організатор Різдвяного балу. Вікторія Катеринчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».